м'ягуси та лелеки і лебеді ключами журавлів додому повертаються здалека до рідної та милої землі, де все таке привітне і жадане, гніздечко рідне, і поля в цвіту, і зустріч ця безмежно довгожданна, і ось вона знижають висоту. Тут відпочинуть стомлені крила, бо рідне все, поля, ліси, гаї, уся земля така близька і мила, і зовсім інша, як чужі краї. Краси ніколи тут не бракувало, бо й сад в цвіту, знайомі всі стежки, але тепла зимою дуже мало, тому на південь і летять пташки. І людям іноді тепла бракує, вони мандрують у чужі краї, а серденько ятрить, бо тугу чує, як у країні весни солов'ї. Бо вдома сонце, вдома рідна мова, садок вишневий, сосни, спориші, в росі перлисті зірка світанкова і рідна ніжна пісня для душі.